Привіт, друзі! Хочу вам показати дуже стильну та практичну яскраву куртку для хлопчика від бренду Mountain Warehouse. Подивіться, яке яскраве, круте поєднання кольорів. Ось такий маємо принт з динозаврами, а також у нас зверху ось такий вітронепродувний матеріал. Маємо рукавчики з такими невеличкими кумками манжетика і також кінець ворот. Ось так курточка у нас виглядає ззаду. Приємний, м'ягесенький, ніжний матеріал. І зручно розчіпається на замок захистом шиї від прищепень. Всередині у нас повністю йде ось така яскрава, м'яка флісова підкладка. На ручках гладкий поліестер. І додатково ми ще маємо силіконовий наповнювач. Тому куртка достатньо теплесенька та практична. Вона чудово підходить для холодної осені та теплої весни. Додатково маємо капюшончик також з флісом, і капюшончик не відщіпається. Він іде суцільний разом з курткою. Справді практична, стильна і найголовніше тепла річ для вашого малюка. Куртку можна придбати у нас на сайті ilovemami.com.ua. Перед покупкою не забудьте вивірити кликову класу, щоб заглянути у таблиці реальних замірів та вдало обрати розмір. Ми тим часом вам бажаємо вдалого шопінгу разом з iLoveMami.